герою поміж нас. Вони не захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чому так рано йдуть? Герої, і, на жаль, це є наша печальна реальність. Давайте разом з вами допоможемо їм, щоб якомога більше наших героїв повернулися додому, тому що вони найдорожчі, найвірніші, найрідніші діти України. Дякую вам, дорогенькі, за вашу підтримку.